Лідер венесуельської опозиції Хуан Гуайдо оголосив про операцію «Свобода», мета якої – скинути режим Ніколаса Мадуро. Її призначили на 6 квітня. Цього дня, написав самопроголошений президент у Твіттері, розпочнуться тактичні акції по всій країні. Гуайдо закликав своїх прихильників створювати комітети для мобілізації протестного руху, а поліцію та військових захистити протестувальників від бойовиків Мадуро. 6 квітня відбудеться перша репетиція операції «Свобода». До того часу ми повинні підготувати списки комітетів у кожному секторі країни та організувати місця, де збиратимуться протестувальники. Увесь цей процес вимагає неабиякої відповідальності.